Два циклони вирують в Європі. До Сибірського зі сходу приєдналася Емма із заходу, з Атлантичного океану. Замітає Іспанію і Португалію, а до кінця тижня циклон дістанеться півночі Європи. Люди бояться лишитися без продуктів, тож скуповують найнеобхідніше. Ось такий вигляд мають полиці магазинів в Ірландії. Люди розкупили весь хліб, готуються до сильних снігопадів. Бояться, що дороги замете ще більше, до крамниць буде важко дістатися. На сході оголосили червоний, найвищий рівень небезпеки. Подекуди закрилися школи, в небо перестали зійматися літаки. Сибірський циклон замітає Ірландію снігом. На підході Емма з Атлантики. Вона принесе шпаркий вітер. У Сполученому Королівстві водіїв просять не сідати за кермо. Через сильні снігопади кількість аварій на дорогах зросла. Загинуло щонайменше четверо людей. В Україні теж закривають школи, скасували сотні рейсів поїздів. Сибірський циклон дістався італійської Генуї. Сніжить по всьому узбережжю із самого ранку. Через це місцева влада закрила школи на 2 дні. Кригою вкрило лінії електропередач та залізничні колії. Тому затримуються поїзди. Снігом засипало північний схід Португалії. Рух на дорогах ускладнений, школи закрили. Синоптики прогнозують дощ зі снігом та потужні вітри. Пейзаж чудовий, але це викликало багато проблем. У Данії риболовецьке судно врізалося в міст. Воно застряло у кризі, а потім вітром його прибило до мосту Агерсунд. Споруда, на відміну від човна, не зазнала пошкоджень. Це одна з найгірших пригод у моєму житті. Помаранчевий, передостанній рівень погодньої небезпеки, оголосили на півночі Румунії. Траса, яка сполучає Бухарест та Констанцу, перекрили. Видимість тут не перевищує 40 метрів. Із заторів та снігових заметів врятували 450 людей. 15 сіл у Констанці лишаються без електропостачання, ще 12 без питної води. Через негоду скасовано понад 100 потягів та 15 авіарейсів. Школи та садки в Бухаресті не працюватимуть до п'ятниці. А такий вигляд має узбережжя Чорного моря в Румунії. Крига вкрила скелі та балюстради. Попри сильний вітер і низьку температуру, люди приходять помилуватися пейзажем. Анастасія Лебега, Анастасія Синяговська. Новини на Першому.